Члени координаційно-консультативної ради днями відвідали місто-супутник Рівненської атомки Кузнецовськ. Там ознайомилися з роботою атомної електростанції та дізналися про плани та перспективи підприємства. Особливість в тому, що серед чотирьох діючих атомних електростанцій України у нас є два типи реакторів. Це ВВР-440, як ми їх люб'язно називаємо, маленькі блоки, і ВВР-1000 або мільйонники. От ми саме знаходимося в експозиції, де розташований макет такого мільйонника, такого енергоблоку. Бюджет Кузнецовська на 77% складається з відрахувань від атомної електростанції. Це, звичайно ж, багато, однак і невирішених проблем в місті все ж вистачає. Одна з них – нестача робочих місць. Можу сказати єдине, що дуже велике безробіття. На атомній працює 8,5 тисяч працівників. В місті 41 тисяча населення. З них практично біля 30 тисяч – це працездатне населення. Ще одним об'єктом, який оглянули представники самоврядування, стало приватне тепличне господарство, де за найсучаснішими технологіями вирощують 40 сортів квітки гербери. Унікальність підприємства в тому, що тут використовують дешеві енергоносії. Теплиці обігріваються водою, яка використовувалася для охолодження реакторів. Цією ж водою обігріваються жителі сусіднього села Заболоття. В якому жахливому стані знаходилася ця земельна ділянка. Вона була, зрозуміло, занедбана, напівзруйнована. І ось, починаючи з 2008 року, ми почали поетапно втілювати в життя свій план. І нам вдалося збудувати ось таке сучасне тепличне господарство. Зі здобутками галузі освіти району учасники координради мали змогу ознайомитися під час відвідин Володимирецького районного колегіуму. Обласні чиновники побаченим залишились задоволеними, розповідають, Володимирецький район – приклад того, як потрібно працювати іншим районним керівникам. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.